Умна Почекай, не закривай серце, ще буде весна. Знову ти сама. Київ в голос інформаційно-комунікаційна платформа Київ Києва та телеканалу Київ. Київ в вголос. З Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ ЕФ друзі, всім вітання. Саме так це програма Київ голоси. Тут Діма Білобров і Олег Борисов. І Ми готові просто зараз і надалі говорити з представниками київської влади, з представниками киян у Київраді, які готові відповісти на всі ваші і наші запитання для того, щоб поєднати інформаційно і комунікаційно поєднати нас разом для того, щоб ми розуміли одне одного, знали на що чекати нам одне від одного, і знали про що ми будемо говорити найближчим. Що часом? Отже, наш сьогоднішній гість Владислав Трубіцин від фракції Слуга народу. Доброго вам дня. Вітаю, дякуємо, що ви завітали. Отже, Олеже, ти хоче. Да, так, я хочу розпочати з того, що у нас завжди працює наш студійний вайбер, на який можна надсилати абсолютно будь-які повідомлення, питання, коментарі, дискутувати разом із нами. Номер вайберу вже активний. Можете починати туди писати. Номер дуже простий: 098 009 98 98. До речі, він продубльований на екранах глядачів телеканалу Київ, тому що цей ефір паралельно Транслюється і в ефірі Київ ФМ на хвилі 98, ФМ, і так само в ефірі телеканалу Київ. Отже, пане Володиславе, давайте з загального враховуючи на те, що ви голова комісії постійної київської міської ради з питань підприємництва промисловості та міського благоустрою. Давайте трошечки про благоустрій останніми днями місяцями дуже часто бачимо, як зносяться мафи. Явно що незаконні. Які плани, які ініціативи щодо все ж таки приведення міста Києва, його деяких вулиць, площ до гарного вигляду, тому що, якщо подивитися на лісовий масив, там все ж таки не дуже все добре. Берестейська, Житомирська і так далі, там з мафами повна біда. Які плани? Розкажіть, будь ласка, так дійсно, з тимчасовими спорудами в Києві дійсно біда. Але ж ми працюємо, КП Київблагоустрій з початку року демонтувала. Вже біля 700 незаконних споруд, і це тільки початок. Взагалі-то я вважаю, що така річ як незаконні так, часові споруди на вулицях міста, це вже ативізм якийсь. Ну повинна від цього збавлятися вже взагалі, наскільки ну, ж можливо, це, да? це як 90 90-ті роки, коли. Біля цих мафій, мимо цих мафій пройти було неможливо взагалі. Так розумієте, ми працюємо, працюємо. Кожен день працюємо. Кожен день працює бригади, демонтажні бригади. Більш того, на сьогоднішній день працюємо дуже жорстко по стихійної торгівлі в місті Києві по районам. Буквально позавчора проводили рейд по Болонському району, по печерському району демонтовано біля 80 незаконних точок продажу. Та збуту, пане Владиславе, тут цікаво те, що ну насправді, на мою думку, от ми з вами трохи говорили до ефіру, і ви сказали, що справді, от скільки бореся, вони виникають знову і знову мафи незаконні, тим більше. На мою думку, здається, що чим більше в нас буде легальної торгівлі. Наприклад, якщо йдеться про спальні райони, тим більше тим менше буде потреба у мафах, тим більше незаконних. І тут цікаво, ось що у нас знову ж таки спальні райони не пристосовані для того, щоб там нормально розвивалися наприклад, там дрібна підприємницька діяльність, щоб там відкривали кав'ярні, чи щоб там відкривали маленькі промтоварні магазини. Що тут робити? Як тут? Скоріше тут розвиток треба розвивати інфраструктуру. Ну чому ні? Так да, дійсно інфраструктуру, але ж і торгівельні центри вони є. Ну в кожному районі міста міста Києва. До того ж є пересувна сезонна торгівля. Я маю на увазі ці купави, так звані. Тобто то підприємці працюють працюють і на окраїнах на міста, і у центрі міста. Міста також працюють. Я маю на увазі, що таким би чином, якщо б, якщо б ми мали можливість купувати де завгодно там потрібні нам речі, і не треба було я не знаю їхати в найближчу Ікею чи, там, не знаю в епіцентр, то напевно не було б потреби у стихійній торгівлі, але вона є і вона виникає постійно. розумієте то стихійна торгівля це також я вважаю, якийсь отовізм Радянського Союзу. коли от ну Я, не, я взагалі не розумію, як е, зрозуміти, людина може. з з підлоги купувати м'ясо, рибу, куряку ну, або ж овочі фрукти. Ну це ж ми ж не розуміємо, що це взагалі в з звідлянок, чи Чорнобильська Чернобиль, зона, як воно зберегалося, який його термін, термін походження, таке інше, розумієте? Тут я вважаю, що це більш ментальність, ментальність от нашого народу на жаль. Ну але ж тут і контроль теж потрібен, тому що не всі люди такі проінформовані, не всі можуть там хочуть скуплятися у супермаркетах. Хтось досі довіряє а, тим радянським звичкам, коли от лише чекаєш там недільний ринок, ідеш угу. і скуповуєш себе ярмарок, з яких здувають мух. Ну але менше з тим такі люди існують, і це ж треба роз'яснювальну роботу, інформаційну кампанію проводити. Чи проводиться така звичайно? проводиться тому сьогодні міського благоустрія разом разом з національною поліцією. коли ці рейди спільне роблять, обов'язково проводиться роз'яснена робота. До, до речі, по ярмаркам також хотів би пару слів зараз при київській міській раді, при комісії, яку я очолюю, була створена робоча група з депутатів Київської міської ради по контролю за ярмарками міста Києва. І ми попрацювали два тижні, виявили дуже багато порушень. І сьогодні А яких саме порушень? Порушення та товарне сусідство, м'ясо, яке зберігається без, без холодильника, взагалі ну, антисанітарія, відсутність туалетів. І відсутність масок у продавців ярмарками. Хтось завідує, вони якось централізовано планується. Чи це більше стихійна штука? На я на сьогоднішній день ярмарки ярмарки проводять комунальне підприємства. Це КП Світоч, КП Поділ нерухомість, це КП міський магазин, а, і вони як підприємці тобто договори. все ж таки централізовано? Централізовано, звісно, звичайно. Тобто, і вони мають нести відповідальність так. в тому числі за те, як зберігаються продукти на ярмарках, чи є там туалети, чи є можливість, я не знаю, дезінфікувати руки, наприклад, звичайно, звичайно. і вони не несуть зараз цю відповідальність, а мають е, так, не несуть і тому є виникла така ініціатива, е, оскільки. Ці ярмарки ярмарки проводять декілька КП, Я не розумію, навіщо це. Ми плануємо сьогодні нашої комісії постійної о 14 годині надати е е е протокольне доручення департаменту промисловості та підприємництва з е приводу того, щоб зробити одне єдине КП е будь-яке, але ж яке буде опікуватися цими ярмарками, і до кого ми маємо маємо, моємо мабуть можливість якісь претензії. Ну тут же не йде мова про те, що ці ярмарки повністю заборонять. Ні, звичайно, ні, але тут є більш юридична правильно, робота, звичайно. Але ж я вважаю, що така кількість ярмарок, так як на сьогоднішній день, а їх біля 80 ти, у місті Києві, це забагато. А чому якщо люди приходять і купують, і ну власне і це є прибутковим для будь-кого, Ну і тобто для цих підприємців це є прибутковим. І якщо й треба 80 ярмарок, то напевно вони не є збитковими. Значить, є запит можливо. Можливо, так, але ж побувавши з інспекцією по всіх ярмарок, я побачив ну, 10-15, які взагалі я не розумію, як вони існують, і, і навіщо вони потрібні. Така, наприклад, як на Глушкова 25 ну, Це взагалі там і вапіючі, вапіючі порушення. По того, що, що я побачив, що мене здивувала пішохідний перехід і на ньому торгівельна точка. Mm -hmm. <суміло> це не ну, Це порушення правил дорожнього руху. Давайте, якщо повернутися до незаконних мафів, де найгірша ситуація у столиці? Дніпровський район. Дніпровський район, де саме. Дніпровський та деснянський район та повсюду, повсюди, повсюди, повсюди там же є якісь центри, центри напруги? Ну центр напруги Дніпровського району це була вулиця регенераторна, але ж зараз наші, вона не, вже зараз закрита. Ми, так, ми її зачистили. вулиця регенераторна навіть трохи боляче. Да, я пригадую, там була прекрасна шурма. А якщо, якщо рухатися далі у цьому напрямку, чи побільшало зараз запитів на ліцензії для мафів? так Дуже багато, тому що ми активно працюємо, демонтуємо незаконні, і люди, звичайно, що хочуть мати право працювати законно. Чи часто повертаються ті, кого вже закрили за те, що в них був незаконний маф? Вони приходять вже з готовим пакетом документів і реєструються заново. Так, так а так, так часто приходять, але часто вони повертаються назад без жодних документів. Ми слідкуємо за цим питанням дуже уважно. У нас на наш тоді не вайбер повідомлення, питання. Світлана пані питає: скажіть, будь ласка, чи де можна ознайомитись з графіком роботи благоустрою? Я так розумію, це от прибирання? Можливо, це між дворі, дворові квартали. Ну не знаю про що йшлося ну, благоустрій. взагалі прибирання не займається? Ну от по благоустрою роботи тоді, давайте так от скоригуємо питання. Там саме от робота за що відповідає, відповідає Її благоустрій, куди звертатися, і так далі. Усі, усі контакти також там є, пане Владиславе. Давайте перейдемо до вашої безпосередньо теми. От тут ми читаємо, що ви анонсували створення робочої групи з представниками столичного бізнесу. Для чого яка мета? Справа в тому, що було зареєстровано, у тому числі і мною та моїми колегами, депутатами Київської міської ради, проекти рішень по розміщенню тимчасових споруд. Оскільки вони досить жорсткі, це визвало дуже такий великий резонанс серед підприємців. На мене звернулись і крупні асоціації, і громадські організації, які опікуються підприємницькою діяльністю, і оскільки оскільки, як завзя я казав, є суспільний резонанс, ми вийшли на перемовини з цими людьми, тому що Є суспільна напруга. напруга яка саме напруга? Ну як справа в тому, що цими проектами рішень дуже дуже обмежуються місця, де можливо як таке існування тимчасових споруд? Поясніть, будь ласка, тобто дуже складно. Тобто, 200 метрів від метро, 50 метрів від основ громадських. Зупинок 200 метрів від шкіл, шкіл дитячих садочків, 50 метрів від жилих будинків, до того ж ряд вулиць, які взагалі не передбачають розміщення тимчасових споруд. Там схема цела, там схема там, ну, там біля там 40 вулиць. Біля 40 вулиць, і ви хочете послаблення цих правил? ні, ні правил. Я не хочу. Я не хочу. Я, я хочу того, чого хочуть люди. Я хочу порозуміння з підприємцями, я хочу порозуміння з киянами. А я вважаю, що проблематика розміщення тимчасового споруду, вона є, вона є, але ж ми повинні дослухатись і підприємців, також які працюють багато років на цих локаціях. Я за цим круглим столом запропонував створити робочу групу та напрацювати. Той проект рішення, який задовольнить задовольнить і підприємців, і міську владу е, в йде мова зараз саме про ось ці мафи, ларьочки і так далі. правильно? мафи, да, мафи, купави, так звані, то тобто, спряд передпресувна та сезонна торгівля. Дивіться, якщо взяти з увагу, наприклад, осокорки, там замість місць, де мали бути зелені зоні або парковки, нині торгівельні центри, і ще безліч купоси кав'ярень, мафів і так далі. Чи буде обговорюватися взагалі потрібність цих мафів, якщо в двох десяти метрах торгівельний центр можна взяти те саме, а замість мафу можливо якусь більш корисну зону побудувати? Стовідсотково так. Я вважаю, що мафов в місті Києві повинно бути значно менше, ніж їх є. Незаконних взагалі не повинно бути. А законних, я вважаю, що повинно ну процентів на 40 точно, -точно бути менше, тому що? Коли ця імперія мафів розбудовувалась в 90-х роках, воно зрозуміло, тобто не було стільки торговельних площадок, не було торгівельних центрів, не було ринків стільки. Да? І ці мафи вони якось живили економіку країни, в тому числі. На сьогоднішній день це атавізм 90-х років. Ну, але ж на законному рівні можна якось це врегулювати. Тому що от скільки ми ефірів тут ведемо, стільки у нас врегульовуються питання щодо встановлення мафів. Чому ти це так складно? А, тому що є супротив супротив. Люди працюють, і це люди, які мають по 300, по 500, по 500, по тисячі мафів. Кожен з яких, а вони не працює особисто, але здають в оренду. Кожен з яких надає прибуток там, ну, там, від 400 до 1000 доларів на місяць. Розумієте, які це кошти знову ж таки, якщо повернутися до питань бюджету, дуже цікаво, тут наскільки взагалі пішло його наповнення після того, як ми відновлюємося від коронавірусу, від е, по повноцінних локдаунів У нас вже навіть у трамваях відкривають всі двері замість однієї. От тут цікаво, що е, у цій ситуації, коли в нас вже відновлюється все, і от зараз частина бізнесу, оцього малого напівкримінального, напівмафіозного, він зараз закритий, Наскільки це повпливало на в, Вливання до бюджету. Ну, зараз, після карантинних заходів, звичайно, наповнення бюджету, воно пришвидшилось, я б так сказав. Наскільки, на наскільки да. чи можна цифри? Після, ну Я цифр, зараз не маю цифр при собі, Ну але ж, моє бачення, пацієнтів на 30-40. тобто Чи можна сказати, що це є порятунком у часи коронавірусу? Ну порятунком бюджету, що саме ну от, взагалі вливання коштів це додаткове? Чи не можна сказати, ну, що це прям... вони не такі значні ці кошти на сьогоднішній день? Київ отримує біля 20 мільйонів. За поєву участь від розміщення тимчасових споруд, наскільки ми зараз, наскільки ми зараз тримаємось, от виходимо, наскільки бізнес, взагалі, от якщо ви спілкувалися з представниками бізнесу, то напевно знаєте, наскільки ми виходимо зараз в білу, наскільки бізнес перестає взагалі по Києву працювати в сіру і виходить у легальне поле. Ну, активно працює благоустрій. Якщо говорити про тимчасові споруди про е, приватних підприємців, які працюють на тимчасових, тимчасових спорудах, то так ми працюємо дуже жорстко, демонтуємо кожен день по 30-40 локацій. А тому вони звичайно звичайно виходять з тіні. Питання шаурми. вибачте, мене це теж зачіпляє. От е, я не розумію знов ж таки, от ви самі наводили приклад, що як можна купувати м'ясо з підлоги, де там мухи літають. Питання шаурми. на вокзальній площі, слава богу, врегулювали. Втім, заходиш буквально там трошечки за вокзальну площу, і тієї шаурми повна анти антисанітарія, Зрозуміло, але вони працюють. Е, чи є якийсь патруль? Можливо, це муніципальна якась охорона. Я розумію, що це не справа поліції. Поліція лише на виклики приїжджає. Але контроль саме підем Ну да, щоб просто прийшли. Ну це ж ну, це, це ж ідіотизм. Вибачте мене, коли відверто бачиш, приїхала якась маршрутка е, на спущених колесах. В цій маршрутці вибиті вікна, і там зроблена. Ну вона перероблена під маф, який продає шурму. Більше того, займає частину пішохідного переходу, е, таких тисяч ну сотні, це точно в Києві. Чи чому не борються з цим? Справа в тому, що ці е, шаурмічні на колесах на спущених колесах, ви як ви кажете, так ці це стуло, ну іні і володіє ОПГ, яка працює на території міста Києва. Це конкретні люди. Ми їх розуміємо. Всі. ОПГ, це що таке? Організована преступна групіровка. Тобто, всі про все знають, але вони працюють, знають, знають звичайно, і ми все А ви можете назвати цих людей? Чи ми ризикуємо зараз зараз, зараз не буду, тому що ефір, але ж але ж ті, хто чує. Ти мене зараз ті розуміють про кого я говорю. Пам'ятаєш, як в. В анекдотах про прокуратуру В... страшно. главное, не вийти самих на себе. <рес> О, шановні, Ми зайшли на дуже тонку кригу. <рес> ну насправді це все зрозуміло, але все ж таки, це ж і візитівка Києва. Це ж розуміють у владі депутати Київради. Розуміють, але ж супротив, який ми отримуємо кожен раз, коли демонтуємо ці шаурмічні, він він завеликий. Це 300-400 чоловіч людей приїжджає з спортивної статури і. Не дають можливості демонтувати ці споруди. Чи є тут бачення втручання сюди правоохоронних органів? Да, так, от правоохоронні органи що роблять? Працюють. Де Арсен Борисович, коли він так треба? Да, У сам. нас є Національна гвардія, врешті-решт. <рес> органи працюють, відпрацьовують ці локації, але ж спочатку ми демонтуємо ці незаконні локації. Ми їх розміщуємо на штрафмайданчиках, а потім вже звертаємося до правоохоронних органів. Прохоні організації. Всячески нам все при демонтажах, uh -huh. а взагалі а далі це не їх справа. Це справа Держспоживслужби, це справа міського благоустрою. Що стосовно, стосовно, стосовно цих шаурмічних, 80% їх незаконних. Це я авторитетно заявляю. Авторитетно. На вашу думку, головна проблема Києва на сьогодні в питанні благоустрою. Для мене особисто це тимчасові споруди на законі розумію? і та стихійна торгівля це дуже болюче і вагомо. Я Правильно розумію, що у вас ну не у вас особисто, а от як у вашої комісії проблема юридична більше? Можливо, там якісь зміни в законодавство потрібні, які складно впровадити, щоб нормально вирішити ці питання? Чи тут же питання ну договорів? Як ви кажете, ОПГ ось чи договорняків? Комплексно це питання потрібно вирішувати комплексно, і ті два проекти рішення, які ми розробляли для того, щоб навести лад у цій сфері, вони були для того і создані для того, щоб навести лад, але ж зараз напрацюємо нові правила, єдині правила, і які униунеможливість існування криміналітету на вулицях. Взагалі, моє завдання стане Побороти кримінальну Золоти складову. Полиці, вигнать вишвернути з вулиць криміналітет. тому що це не 90-ті роки, і вони повинні розуміти, що є влада в Києві і є чесний бізнес. Ми на стороні чесного бізнес. головне, щоб коли їх не вишвернули на вулиці, вони не перейшли на проспекти. Це найголовніше <рес> золоті слова. від Олега <рес> <Борисова>. Так, <рес> да, дякую вам, Дякуємо дуже, вам. що ви долучилися. Ми особисто. Ну я певен, що Діма долучиться. Бажаємо вам перемоги у боротьбі з мафами. Так тому, ми, що... звісно, підтримуємо всіма руками і ногами. Мені особисто. Дуже боляче, коли виїжджаючи з прекрасного аеропорту Бориспіль, їдеш по прекрасній Бориспільській трасці і в'їжджаєш на Бориспільську площу. У тебе просто челюсть відвалюється від кількості мафів, бруду і так далі. Це, Це дуже жаль. дуже важливо. Так. Дякую дуже. Я нагадаю, Я... що Владислав Трубіцин від фракції Слуга народу був у нашій студії. Ми сьогодні на сьогодні з Олегом Борисовим припиняємо наші балачки і почуємося з вами вже завтра, о 10.30, коли розпочнеться програма Київголос ну і не забувайте, що ми там де новини міста. Дякую дуже усім, 10:50 у Києві, на все добре.